І президент, і фактично уряд анонсували, що буде підняття заробітної плати для працівників освітньої і медичної сфери. І, відповідно, це все призведе до збільшення податкового навантаження на, власне, сам бюджет і буде робити його дефіцитним. Тому з нашої сторони нам потрібно сконцентрувати увагу, яким чином наповнювати бюджет для того, щоб перекривати оці соціальні видатки. Попередній, фактично вже закриваючи за собою двері, підняв зарплату з 1 січня 2020-го, підняв зарплату вчителям, і на сьогоднішній день там буде, ну, дефіцит порядка 20 мільярдів. Тобто ми, ну, маємо з цим питанням щось вирішувати. Тобто в нас і так він є, цей дефіцит, а він ще збільшиться в рази, якщо ми не знайдемо на сьогоднішній день, за рахунок чого виконувати цю постанову. Розкажу, як автор законопроекту, сподіваюся потім отримати підтримку колег. Вніс законопроект номер 2270 про те, щоб передбачити в проєкті, внести зміни до бюджетного кодексу та передбачити, щоб освітня субвенція виділялась також на заклади позашкільної освіти. Так, буде продовжуватися модель, та, яка йшла медичною реформою. Фінансування буде, це є і акциз, збільшення акцизу алкогольних, тютюнових виробів. Це є збільшення бюджету, невеличке, але все ж таки збільшення в цьому на 20-й рік бюджету на фінансування Міністерства охорони здоров'я. Це запровадження нового органу НСЗУ, тобто це компенсація послуг, те, що вторинки, третинні ланки йдуть. Тому і запровадження страхової медицини в 2021 рік, медична реформа зі змінами, з нашим баченням, але вона йде. Можна взяти до уваги і законопроект альтернативний про щодо обігу землі, який теж був складений на підставі, на основі зустрічей в округах і від тих пропозицій, які ми отримали від фермерів. Відповідно, на їхні пропозиції запропонували вводити поетапний ринок землі на першому етапі без іноземців. Знаєте, що в проєкті бюджету на 20-й рік запланувало 4,4 мільярда гривень. Це фактично на декілька місяців з 1 жовтня ринок землі, на декілька місяців, тому що цього вистачить. Якщо не вистачить, у нас домовленість принципово з Кабінетом міністрів України, що ця сума буде збільшена. Тобто будуть кредити дешеві, доступні для фермерів не під 20%, як зараз, а під 5% річних. Житомирська область тільки на 90% покрита перспективними планами. Перспективний план – це, тобто, яким чином будуть виглядати об'єднані територіальні громади після ось цього об'єднання. Ну і далі ми будемо розглядати взагалі процедуру, яким чином будуть розташовуватися об'єкти, які є, скажімо так, побажання, які є для цього можливості, оскільки це надзвичайно скрупульозний процес, це все налагодити. Буде підніматися надзвичайно складне питання – це оптимізації мережі, оскільки воно завжди викликало велике протиріччя, але ми розуміємо чітко, що для ОТГ це надзвичайно потрібна річ.